П'ятирічною вона захворіла на грип. Наслідок хвороби – ускладнення і менінгіт. Невдале лікування столичних лікарів – 40 хвилин, і Аніта втратила слух. Благо, що вижила, адже півроку після того навіть ходити не могла. Мама Ольга згадує ті часи із жахом. Та каже, якщо вже таке пережили, то все інше їм точно під силу. Сьогодні її доньці 10 років. Аніта – учениця 4 класу гімназії «Перспектива». Дівчинка добра та вічлива. На перший погляд – не видно, що вона не чує, а читає по губах. Читана українська і математика, трудове навчання і малювання. Ми такі досточки малюємо, мені подобається, і домик. Сьогодні на неї чекає великий подарунок – мрія кожної сучасної дитини – комп'ютер. Та, мабуть, не було б цього, якби не презентація на громадській раді 11 березня проєкту «Повір у себе». Депутат міської ради пообіцяв подарувати комп'ютер і подарував. Із тих, хто був присутній у залі, дуже схвально теж віднеслися. І коли виникла пропозиція про те, що хто підтримає фінансово цей проєкт, виступив Юрій Степанович Федун першим і сказав, що він саме готовий нас підтримати. Про цей проєкт я прочув на громадській раді, і перша моя реакція була така, що я висловив своє бачення. Я сказав, що я дуже, мабуть, усе життя чекав такий проєкт. Тому що проєкт «Повір у себе» – це дійсно проєкт, який за мету має адаптувати дітей до нашого сучасного життя. Дітей-інвалідів, а також, на мою думку, мета цього проєкту – адаптувати батьків, адаптувати вчителів і адаптувати самих школярів. Кімнати релаксації, дистанційне навчання, психологічні тренінги для батьків – все це складові проєкту «Повір у себе». Чому «Повір у себе»? Тому що, як сказала вже наша директор, з одного боку повинні повірити в себе здорові діти, що вони адекватно, нормально сприймають дітей з особливими потребами. А діти з особливими потребами, вони повинні відчути себе потрібними в нашому суспільстві, потрібними в нашому колективі гімназійному, тобто рівний рівному. В гімназії навчається 7 діток із особливими потребами. Вже певний досвід роботи з особливими дітками є. Ось, наприклад, Наталя Вікторівна, класний керівник Аніти, вперше зіштовхнулася із цією проблемою. Вже 4 роки вона, окрім шкільних уроків, проводить заняття вдома у дівчинки. Навчаючи її, і сама. Вона мене розуміє. От прогрес, от як говорять, якщо в дитини якась вада є в здоров'ї, то в неї відкривається 6 відчуття. От якраз у неї відкривається 6 відчуття, що дитина, навіть ми можемо цього не зрозуміти, як вона його розуміє, різне явище, різне поняття, яке їй розказує, вона це розуміє. Керівництво навчального закладу вирішило отримати кошти на програму «Повір у себе» через участь у всеукраїнському проєкті «Добро починається з тебе». Програму планують розширити також на все місто, адже в Борисполі майже 80 школярів з особливими потребами. Якщо наш досвід зацікавить школи, міста, якщо ми дійсно вийдемо на міський проєкт, то тоді в ньому буде вже задіяно 77 дітей з особливими потребами, які нараховуються сьогодні у місті Бориспіль. Колектив телеканалу «Бориспіль» захоплюється роботою людей, причетних до реалізації проєкту. Ми просимо також всіх, хто має змогу матеріально допомогти дітям з особливими потребами, не залишатися байдужими. Катерина Некреча, Олег Гуторов, Ігор Романенко. Новини телеканал «Бориспіль».